Вітаю глядачів Львів Медіа. Дякую вам за довіру. Закликаю підтримувати нас. Як це можна зробити? Прокоментуйте, будь ласка, це відео та поширте його, поділіться з друзями. Сьогодні в мене гість, військовослужбовець Михайло Галущак. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Вітання! Я завжди починаю такі розмови з одного стандартного запитання. Як почалося ваше 24 лютого 2022 року? 24 лютого почалось, мабуть, як для більшості наших громадян зі шоку. Ми бачили ранкові новини. І от я їхав на роботу, я в цивільному житті заступник голови Стрийської районної ради. І ми приїхали на роботу, ми організували онлайн-конференції з головами громад Стрийського району. Прийшли військові, ми почали обговорювати, що далі робити. Було там прийнято ряд рішень, було надано ряд вказівок, нам навіть в тому числі і головам громад, і рекомендацій, як що робити, як не панікувати, як людей організовувати, мобілізовувати. Ну і десь так до обіду ми побули на роботі, а потім я зрозумів, що новини дивитись важко, і треба просто йти в військкомат. Я прийшов в Миколаївський військкомат, десь година 11:30, як сьогодні пам'ятаю, зустрів багато друзів. І того ж дня ми першим автобусом з Миколаєва поїхали в військову частину. Ви сказали, що був шок, але чи було оце до 24 лютого розуміння, що таке може початися повномасштабна війна? Ця війна, вона триває століттями. І в ній були просто різні її фази. І звичайно, що ми всі прекрасно розуміємо, що доки буде такий сусід, доти буде і загроза. От ми живемо в такій постійній війні. Ну і навіть, знаєте, кажуть, що є м'яка фаза війни, а є жорстка фаза війни. Оці всі там 30 років чи там 25 років, у нас була м'яка фаза війни. Вони сюди заходили інформаційно, вони заходили культурно. І зрештою ми це бачили у 2014 році, коли їм просто вистачило надягнути георгіївські стрічки, і їх зустрічали як Другу світову війну, як визволителів. Потім після цього це вже перейшло у жорстку фазу війни, і це вже було зовсім інакше. І зрозуміло було, що всі ті роки вони готувалися навіть після 2014-2015 року, так, коли була така жорстка фаза війни. Потім воно вже так було трохи тихіше, але було видно, що підриваються склади. Було видно, що навіть ті вже останні роки, що вони проводять навчання, вони до чогось готуються. Тому це було так зрозуміло. Тобто багато людей не хотіли в це вірити, але це вже було якось, вона назрівала. Війна витала в повітрі зимою. Ви сказали про те, що склади підривалися. І ми пригадуємо тоді у ці масштабні пожежі зі складами. Тоді багато говорили про те, що це недотримання техніки безпеки, щось неправильно збережені боєприпаси, неправильно поводилися з ними. Вже зараз ми можемо розуміти, що це, скоріш за все, були диверсії зі сторони країни-агресора. Вірно ж? Чи ні? Це, знаєте, є просте елементарне, що стара англійська приказка: не носіть яйця в одному кошику, бо ви можете впасти і їх всіх побити. Краще їх розложити в багато інших кошиків. І так само і тут. Тобто, я просто не розумію, якщо підірвали один, тоді був склад здоровий, то невже це не можна було порозвозити, роззосередити, щоб це було на багато менших складах, якщо було бачення і розуміння таке, що навіть від це готується. Тобто це було, я думаю, тут ще треба нам провести розслідування, чи не замішані були представники тодішньої нашої влади, не знати, чи це в лапках вона наша, чи не в лапках, але до того, що ці склади були підірвані. Тому що розуміємо, що навіть почалась війна, і в нас була велика потреба під час війни, як ми бачимо, зокрема в артилерійських снарядах. І зараз вона зберігається. Звичайно, що з минулого року, я думаю, якщо б не західна підтримка, то важко нам би було, напевно, це все тримати. Тому що люди людьми, але і зброя потрібна для того, щоб захищати свою державу. Згадаємо, давайте вернемося до 24 лютого 2022 року. Половина 12-ї, ви в військкоматі, подаєте документи, разом з друзями, ви казали, що багато їх зустріли, поїхали в військову частину. Друзі, яких ви зустріли, хто це були за люди? Вони в цивільному житті хто? Це були прості люди. Це, знаєте, каже деколи, армія – це зріз суспільства. Це прості люди, там той на будові десь робив, той електрик, той якийсь бізнесмен.
Ну, тобто, це були різні люди. Знаєте, деколи от зараз говорять, що там хтось не має військового досвіду. Там мені якось, в мене була така можливість, в 15-му році служив в такому Свободівському батальйоні Січ. І я десь мав цей досвід, але там прийшло і багато людей, які не мали досвіду. Як ми приїхали в військову частину, багатьох людей і відсіяли, сказали, що ви не маєте військового досвіду, їдьте назад. А були такі хлопці, що вони там просилися, і тут щоб на коліна не ставали, там візьміть нам якось так було, що і декого і пропустили, можливо, хтось інакше сидів тоді, коли розподіляли цих людей. Тут були різні люди. У нас були, кажу, хлопці, яких от ми приймали присягу, вони перший раз проходили військову службу. Тобто я не прихильник тої тези, що коли кажуть, що немає військового досвіду, то вони не підуть воювати. Я нагадую і кажу, що ніхто не народився з військовим квитком. Всі оцей досвід здобувають. І якщо не маєш досвіду, то йди вчися, ти будеш мати досвід. Це будь-яке просте правило. Пізніше, потім в військовій частині, що відбувалося? Тобто це десь за скільки часу ви прибули, що відбувалося в військовій частині? Чи було розуміння в самій військовій частині, що робити, як діяти, як захищатися? Звичайно, що було. Ми приходили, нас розподіляли по підрозділи формували там, і там за якісь тиждень чи два нас вже відправили на схід. Тут, якщо говорити навіть про такі навіть мотивації, кажуть, ті багато навіть людей, хлопці, які йшли, звичайно, що вони десь, ніхто не хоче тієї війни, але ми повинні зрозуміти, що гірше за війну може бути лише поразка. Ми розуміємо, що є багато втрат, і навіть тих хлопців, що ми разом їхали в нашому автобусі, декого вже немає. Але просто, я кажу, навіть про мої внутрішні такі відчуття, що я розумів, що я як історик, я розумів, що якщо ми не збережемо свою державу, то просто ми повернемось, буде відлік історії назад. Ми повернемось в 20 століття. У нас вже був такий дослід, я досліджую період Української революції, коли ми не втримали свою державу, втримали тут ЗУНР і загалом Українську Народну Республіку. І як наслідок ми мали століття репресій, ми мали століття геноциду, вивезення в Сибір і всього іншого і іншого. Більше того, навіть в силу різних обставин, що Першу світову війну, що потім після революції Другу світову війну, українці були розділені кордонами і воювали в складі чужих армій. І на превеликий жаль і воювали один проти одного. В складі різних армій, за різні інтереси, але таке було. Було і в Першій світовій війні яскравий приклад бій на гору Маківка, коли дослідники говорять, що там ніби з одної сторони були наші січові стрільці, але з другої сторони по спогадах хлопців були простріляні кобзарі за пазухами. Але ті хлопці були в російських мундирах, бо вони воювали в царській армії. Ясно, що це не були москалі, це були українці, бо які б москаль би носив з собою кобзар. Так само було і в битві під Бродами, коли з одної сторони були українці в складі дивізії Галичини, а з іншої сторони були українці в складі радянської армії. Тобто навіть там Ігор Юхновський, перший президент Української національної пам'яті, ми колись зробили з ним круглий стіл, і він казав так, що він був під Бродами в той час. Але з другої сторони були такі самі галичани мобілізовані. Тому це ще одна відповідь на питання, чому ми повинні боротися, для того, щоб наші діти не воювали один проти одного. У вас був бойовий досвід, ви брали участь в АТО, ми вже сьогодні частково про це згадували, це було 14-15 роки, якщо я не помиляюся, і зараз вас в 22-му відправили на схід, як ви тільки що сказали. І АТО, це, чи ООС, як вже пізніше потім називалося, це теж схід. Схід 14-го і 15-го і схід 22-го сильно відрізняється? В плані людей маєте на увазі, чи в плані... В плані людей і в плані ворога. Звичайно, що зараз війна, вона набагато жорсткіше, ніж було колись. Там 14-15 рік, і змінилися і технології. Наприклад, появились і безпілотники. Це велика... Вони дуже просунули питання війни, в методах ведення війни. Тобто навіть як тоді там стріляла по нас там артилерія, то це там коригували люди, десь якісь там сиділи на якихось багатоповерхових будинках, а тепер зрозуміло, що це є безпілотниками, коригується вогонь артилерії. Тобто, війна не стоїть на місці, як колись Геракліт казав, що війна – це батько всього. І війна дає поштовх дуже багатьом технологіям, дуже багатьом розробкам.
Якщо говорити про людей, то ми були в різних місцях, але є категорія людей на Сході, яка напевно, чекала той російський мір. Але є і категорія людей на Заході, яка і втекла за кордон під час війни, яка не залишилась тут, не говорячи, що ті хлопці, напевно, мали би піти в армію. Вони просто втекли і все. То люди є різні, люди є різні, всюди вони. Десь такі, десь такі. А ворог наш, порівняно з 14-15 роком і зараз, він став кровожаднішим? Так, тобто це зрозуміло, що в них було питання максимуму, питання захопити всю Україну. Тоді навіть і Путін говорив, що там немає російських військових, що це місцеві там якісь хлібороби і шахтарі переобладнали свої місцеві якісь там заводи чи фабрики і почали виготовляти танки. Тепер це була відкрита вже війна, там вже ніхто не церемонився, тут же не було ніяких там правил чи щось іншого. Це вони валили на повну. І наші захисники кажуть, це просто велике чудо, що Україна береглась, тому що насправді ворог був великий, але це, як боротьбі Давида проти Голіафа. Вони врахували все, всі цифри були проти нас, але вони не врахували український дух. Це коли хлопці справді, я просто згадаю ті перші дні минулого року, як люди штурмували військкомат. Це було великий такий прорив. Я не знаю навіть з чим це порівняти, коли в нас такі були історії. Але це було мега круто. І це, знаєте, колись Стрийко, головного командира УПА Романа Шухевича, Степан Шухевич, він воював в Галицькій армії. І він писав про ті наші перші визвольні змагання. Він писав, що це були дні, до яких варто було дожити і які варто було пережити. Бо насправді, я не знаю просто, чи я ще застану за життя такий здвиг побачити, який ми бачили минулого року. Це просто було, це феноменальна річ. Я просто дякую кожному, хто пішов захищати Україну. Дякую всім, хто виховав захисників, тому що ті захисники, вони не беруться, вони не народжуються з військовими квитками. Вони виховуються в тих наших українських сім'ях. Вони ходять до церкви, вони ходять до школи, і це все разом впливає на виховання. Так кажуть, що чим горшок накипів, тим і пахло. Тому я дуже дякую тим батькам, які виховали захисників. Вічна пам'ять тих, хто вже не є з нами. Пригадуєте Харківщину? Вона в зв'язку з своєю територіальною географічним розташуванням дуже близько до нашого ворога. І тоді, в 22-му році, була ось така методика, що саме ці регіони, Харківщина і зокрема, будуть зустрічати ворога з квітами. Але я дуже добре пам'ятаю, як під Харковом люди голими руками, танками зупиняли російські колони, виходили проти. Для багатьох тоді це був шок. Зокрема, і був дуже великий шок для самого ворога, для росіян. Тому що вони чекали, що російськомовний Харків буде їх зустрічати з квітами, а російськомовний Харків вчинив потужний опір. Для вас це було здивування? Це є старі наші козацькі території. Тобто десь зрозуміло, що там люди розмовляють російською, можливо, там хтось із них і чекав цей російський мір, але, як каже мій один друг, до речі, теж з Харківщини, що це все дуже швидко лікувалося російськими ракетами, які почали влучати в їхнє місто. Тобто, як він казав, там у нас половина міста були ждуни, але після того, як ракети почали розвалювати і бомбити там школи, садочки, житлові будинки, кажуть, то цих ждунів різко стало менше. Тобто люди насправді бачили, що це за руський мір і що він з собою несе. Але знаєте, в тому всьому ми ще повинні згадати, як ми були на початку 20-го століття, там у 20-х роках, то було і теж наші багато комуністів українських. Але тоді була така фраза, що хто в Москву йде, той голову несе, і не лише свою, але й тих, кого за собою веде. І тому, я думаю, багато з тих, навіть хто тоді був тими ждунами, ті антиукраїнські російські партії, що вони просто і поплатились. Можливо, вони і не очікували, але якщо б вони знали історію, то вони мали би розуміти, що хто в Москву йде, той голову несе. І не лише свою, але й тих, кого за собою веде. І вони, власне кажуть, багато тих проросійських партій, вони можливо, тобто неможливо, а це їхня вина безпосередньо є в тому, що в нас зараз відбувається. Я пригадую ваш один з дописів, це ще було в часі АТО ООС,
коли ви розповідали, що десь на Сході ви зайшли в будинок і там стояв бюст Леніна. Так. Це у нас була зачистка Мар'їнки, і там не б'юст, там був фонтан Леніна. Фонтан Леніна, навіть фонтан, так. Так, це було дивно. Це зараз ми можемо говорити, що ця ностальгія за радянським минулим таки і підштовхнула Путіна до агресії проти України. І ми зараз говоримо не тільки повномасштабної, але й в принципі агресії. Ну, звичайно, він мав бажання, напевно, свою імперію розбудувати і відновити, можливо, до тих часів, але, знаєте, колись Адам Міхній казав таку цікаву фразу: не проєктуємо минуле в сьогодення. Минуле треба залишити минулим. Тобто ми десь йдемо вперед, і люди змінюються обставини. Та в історії немає паралелі, є просто десь обставини, які тим чи іншим чимось нагадують нам те, як було в минулому. Але навіть якщо брати про тих людей, про, наприклад, людей багатьох, які там орієнтувалися на це радянське минуле, навіть в Україні, то так як я говорив, що війна багатьох їх змінила. Так? Як Геракліт казав, що війна – це батько всього. І можливо, якщо б не було тої війни, можливо, у нас тут би і московські попи до сих пір тут ходили і далі проводили десь свою діяльність. Але ми бачимо, як просунулося питання церкви української, як просунулося питання української мови, як української ідентичності. Скільки ми навіть соціологи кажуть, наскільки зріс в суспільстві попит на історію, власне, та? Тому що людям, коли там 25 років розказували, що ми один народ з росіянами, там і у нас у світі в підручниках не до кінця навіть з історії. Не до кінця вони такі, як мають бути. І коли їм розказували там 30 років, що ми один народ, а тут виходить так, що вони починають на нас наступати, то здорова людина починає собі задавати питання, а чому так стається? Можливо, так стається, те, що відбувається сьогодні, це і наслідок того, що було вчора і післявчора. І можливо, це стається, тому що щось було перед тим не так, а можливо, вони не такі, як себе видають. Можливо, якщо купнути 50 років, чи 100 років тому, чи 200, чи 300, можливо, в них зовсім інші наміри були тоді. Можливо, ті, що зараз є, вони вважають себе нащадками тих, що тоді нас завойовували. І тому все таки відбувається. Тобто війна відкрила дуже багато речей для нашого суспільства. Для вас особисто війна щось відкрила? Війна відкрила для мене людей. Тобто знаєте, кажуть, що війна скидає маски. І так є, що навіть там друзів, знайомих, та й загалом суспільств. Деколи хтось сказав, що в нього одні погляди, а війна показала, що тих людей зовсім інші погляди. Виявилось так, що там в нас є і негативні історії, коли хтось і наживається на війні, і це теж відкрило їхні обличчя. Тобто, звичайно, що це все потрібно пресікати. Але найперше для мене відкриття в цій війні – це є наші люди. Кажуть, у нас є мега-крута нація. І хто б нам що не говорив, навіть нам 3 десятиліття розказували, що українці якісь не такі, оці прививали комплекси меншовартості. А давайте ще якийсь приймемо закон, бо нас не візьмуть в Європу, бо вони там такі суперкласні, а ми тут такі суперпогані. Давайте ще щось там змінимо. Бо ми знову, а давайте там щось не будемо наших там чи західних, чи східних сусідів турбувати, бо давайте не торгувати там минулим, нашими героями. Давайте їх віддамо просто, бо вони краще знають, як мають жити. Але виявилося, що коли стала небезпека, українці просто кажуть, це мега-крута нація, я просто не знаю, чи десь в Європі таке би було, щоб хтось так, як українці, захищали свою державу. У мене є друзі-іноземці, ми з ними спілкуємося, вони кажуть, що це просто феноменально. Тобто це, що зараз відбувається в Україні, це люди справді жертвують своїм життям заради своєї держави. Тобто, можливо, не потрібно там дивитись на кого. Можливо, ми, власне, є ті люди і та нація, яка повинна давати приклад іншим. В такому питанні. А ще таки один важлива річ, я думаю, що з тих багато людей пройшло через війну. І я думаю, що, знаєте, колись Юнгер казав, що війна – це батько всього, але війна – це також і наш батько. І війна ніколи не відпустить нас зі служби. От в мене просто такі прохання і до захисників, бо багато і повернулось, багато і ранених демобілізувалось. Що просто вони, коли скинуть свої уніформи, щоб вони
не перестали боротися за те, за що вони боролись на полі бою. Це, напевно, найважливіше, щоб ми повинні розуміти, що ми повинні до кінця життя боротись в пам'ять тих, хто загинув за цю державу. Ми повинні завжди пам'ятати, за що люди загинули, і завжди продовжувати боротьбу. Продовжувати так, до прикладу, як боролись наші опівці, коли ними лякають і після їхньої смерті. Бандери давно вже нема, але ним далі лякають. Кадиров навіть його шукав. Так. Не знаю, чи знайшов, але шукав. Може, і далі в пошуках. Чи зараз в нас таки відбувається поділ, напевно, і правильно, на військових і цивільних, на фронт і на тилові міста. Але коли ми говоримо про збори коштів для військових, зазвичай говорять, для військових потрібно. Мені видається, що трошки твердження хибне, оскільки військові – це і ми, і від військових залежимо ми, цивільні. Як ви ставитеся до зборів і наскільки потрібна оця підтримка від цивільних? Я скажу так, що військовому треба найперше, мені здається, одне з найперших, крім тим зборів, потрібно, щоб про нього пам'ятали. Знаєте, пам'ятали не лише там якісь наші визначені дати, там на День Незалежності, День Збройних Сил, а просто пам'ятали. Я просто, користуючись нагодою, так і звертаюсь просто до тих, хто в тилу. На щастя, я кажу, військові мають кошти, ми можемо і собі щось, дозволяємо і купляти. Ми, і є таке, що потрібно, ми купляємо. Там при можливості, хто хоче допомогти, то ми також не відмовляємось. Але на чому я б хотів зосередитись для тих людей, які тут в тилу? Є така проста річ, що, знаєте, якщо військового проблеми вдома, то він в багатьох випадках не думає, як виконати завдання, якщо у нього там десь мама в лікарні, чи якась бабця, чи ще там дружина, чи дівчина, чи не в лікарні, чи в неї якісь інші соціальні проблеми, то він в багатьох випадках в нього голова забита цим. А нам треба, щоб хлопці найперше мали в голові виконання своїх завдань, а потім вже все інше. І просто ті люди, які тут в тилу, вони повинні, я думаю, допомагати тим родинам військовим в першу чергу, родинам загиблих. Щоб та мама там чи дитина, там, чи ще хтось не стояли там по 10 годин в черзі до якогось чиновника, бо, вибачте, в нього там обід до першої, а ви прийшли 5 по першій. Багато є таких випадків, щоб люди максимально допомагали, щоб люди не забували десь дзвонити до військових, питати, як в них справи, щоб просто про них пам'ятали. Знаєте, як є стара українська пісенька повстанська, а ти славна Україну, не забудь за мене. Я думаю, це одне з найважливіших, щоб про військових пам'ятали. Давайте уточнимо ще один момент, що стосується майбутнього. Тому що ви вже згадували нині пана Юхновського. Ми до Дня Незалежності на YouTube-платформі Львів Медіа мали з ним інтерв'ю. І він нам сказав, що рано чи пізно нам з Росією доведеться миритися, тому що навряд чи вона кудись дінеться. Вона завжди залишиться нашим сусідом. Як ви думаєте? Доволі в нього така контроверсійна теза, але... Я думаю, що їм прийдеться з нами миритись, а не нам з ними. Тому що, я думаю, якщо ми будемо сильні, то якщо навіть ми б були сильні, у нас би була зброя і все інше, то, можливо, вони би і не напали на нас. Але так вийшло, бачите. Кажуть, це не перший так у нас історія. Істориків теж так тому було. Якби ми просто, як писав Шевченко, якби ми вчились так, як треба, то й, може, мудрість би була своя. І ми бачили, як 100 років тому після революції, а революція вона ослаблює країну. Після революції ворог зі Сходу до нас зайшов. Так само і тепер була революція, і після революції ворог зі Сходу до нас зайшов. Майдан – це був такий перший блокпост цієї війни. Тому дякую всім, хто тоді був на революції, і потім пішов захищати Україну. Чи готові військові зараз до виборів? Говорять про те, і західні наші партнери, що у 2024 році нам потрібно зробити вибори. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю нещодавно мовив про те, що так, можливо, якщо проголосує кожен і кожна, якщо будуть присутні спостерігачі західні, навіть на лінії фронту на нульових позиціях. Але якщо відкинути форму і методи проведення, військові готові до виборів? Я про таке не думав, бо, як кажуть, кожному своє, але такі думки не раз чув, коли, будучи зараз відпустці, сюди приїхав. Є категорія людей, які там
Ну, є люди, які, знаєте, думають, переживають, як би то завтра сонце зустріти. І є сім'ї, які там, знаєте, в них родичі близькі не виходять по кілька днів на зв'язок, і вони там моляться, як би то за кілька днів почути знову голос свого батька, чи голос свого сина, чи голос свого чоловіка. А є люди, які вже влаштовують якісь передвиборчі перегонки, компанії, ділять якісь округи, щось таке незрозуміле. Ну, це все дуже дивно. Але навіть якщо ми розуміємо, що рано чи пізно вибори будуть. І просто тут ще таке питання, хто прийде до влади після тих виборів. Та? Чи це будуть люди, які захищали цю Україну, чи прийдуть навіть люди, волонтери, чи оберуть когось зовсім іншого. Я думаю, що це питання до людей. Вони повинні найперше зрозуміти, в якій вони хочуть жити державі. Чи вони хочуть жити в такій державі, як було до того, коли все розкрадалося, коли не було якихось таких цінностей християнських, коли все можна було купити за гроші, так казали, їхній Бог був долар. Чи вони хочуть жити справді в країні, за яку багато наших друзів, близьких родичів віддали своє життя. Я думаю, що, ви знаєте, занадто велика ціна заплачена за цю незалежність. Її ціна, точніше, цю ціну не можна виміряти, тому що за цю незалежність люди віддали своє життя. І якщо такі люди прийдуть з розумінням цього, то, можливо, ми будемо трошки інакше жити, як жили до цього. Але для того нам ще потрібно перемогти? Ну, звичайно. Сама навіть, знаєте, перемога, вона в кожного може бути своє розуміння перемоги. Так? А яке ваше розуміння перемоги? Я розумію перемоги. Це незалежна держава. Це держава, в якій, як кажуть, це держава, в якій залишаться жити наші діти і внуки, щоб вони звідси не виїжджали. Це держава, в якій будуть пам'ятати героїв, тих, хто віддали своє життя за Україну. Знаєте, колись Іван Франко писав, що кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Як прогнешся, не достоїш, захитається мов тінь, пропаде кривава праця многих поколінь. Хочеться, щоб, якщо ми будемо будувати оцю Україну після перемоги, щоб ми пам'ятали про ті многі покоління, які були перед нами, і про ті многі покоління, які будуть після нас. Все робити для того, щоб ця держава була сильною. У військовому контексті, що для вас перемога? Тому що для багатьох військових це вихід на державні кордони 91-го року. Для когось це ще й додатково сіра зона зі сторони сходу нашої країни, аби Росія не діставала наші прифронтові міста, зокрема Харків, які ми вже згадували. Для когось це повна зміна політичного режиму на території країни-агресорки. Для когось це розвал ще додатково Росії на окремі незалежні країни. Для вас у військовому контексті яка ця перемога? У військовому контексті це вихід на кордони 91-го року. А там як далі буде, якщо, дай Бог, Україна вийде на ці кордони, то, можливо, Росія і сама розпадеться. Та? Не раз так бувало після їхніх програшів у війні, там змінювалася влада. Та? Вони на початку ХХ століття програли японцям війну. І потім царя скинули. Правда, не зразу, а пізніше, але тут, можливо, таке саме буде. Якщо Росія програє на полі битви в Україні, то, можливо, вони самі змінять свого царя. Але чи прийде щось інакше, це теж велике питання. Знаєте, колись українські дисиденти казали, що шістдесятники наші, що російський дисидент закінчується на українському питанні. Все добре, вони там говорили, все за свободу, все як має бути, але тільки коли приходило питання до незалежності України, російські дисиденти казали, а ні, ми маємо бути разом з вами, чи ви разом з нами. Це так, як російський лібералізм закінчується на питанні, чий Крим. Так, тут так само то. Потрібно максимум завдати цій імперії поразки для того, щоб потім вони багато раз подумали, перш ніж вони захочуть вступити в Україну. Ми повинні розуміти одне просте річ, істину, що, знаєте, якщо якесь покоління не вирішує проблем свого часу, то ті проблеми нікуди не діваються. Вони потім переходять наступному поколінню, і потім ще наступному поколінню. Так? І, можливо, якби наші там
старші люди голосували би інакше, чи в 91-му році більше сказали геть від Москви, можливо, зараз би тої війни було. Це все історія має причинно-наслідкові зв'язки. Так само тут. Тобто потрібно максимально віддалятися від цієї Росії. Я згадала у вас про Крим не випадково, тому що Крим, півострів Крим, Автономна Республіка Крим – це частина України. Це очевидний факт для свідомих, адекватних людей цивілізованого світу. Але коли ми говоримо в контексті нашого життя у незалежній державі, здається, що ми одне про одного мало що знали, окрім курорту в Ялті відпочинку, чи коли з Криму приїжджали в гори, в Карпати. І тут ставлю для вас питання як для історика і, в принципі, як для військового, чи повинні ми вивчати історію одне одного, зокрема, історію кримсько-татарського народу. Тому що зазвичай в наших підручниках історії говорять про наші спільні невдачі, або про те, як ми мали з Кримським ханством непорозуміння, але чомусь замовчується про наші спільні перемоги. Загалом питання підручників з історії – це дуже проблемне питання. Я думаю, що давно вже треба було переписати. Зокрема, там в 10 класі, якщо не помиляюсь, підручник 10 чи 11, є тема, коли наші українські діти досліджують тему колабораціонізму у Другій світовій війні на прикладі історії Романа Шухевича. Тобто, чи, наприклад, вони дивізію Галичину туди ліплять. В той час, коли в Європі дуже багато націй, дуже великою кількістю людей співпрацювали з німцями. Тобто, історія формує, погляди на минуле формують погляди на майбутнє. І ясно, якщо ми навіть живемо в одній державі з кримськотатарським народом, потрібно шукати точок дотику, потрібно навіть акцентувати на темі Конотопської битви, де українці разом з кримськими татарами дали на горіх москалям. Тобто, потрібно шукати точки дотики, і тоді, я думаю, і розуміння буде, співрозуміння в нас краще між українцями і кримсько-татарами. І нам нема чого ділити. Всі хочуть незалежної України, бо ще ця незалежна Україна дасть нормальне життя як українцям, так і кримським татарам. Я не буду вас просити про прогноз. Нас за це відповідає, напевно, Кирило Буданов швидше, куди хто зайде і як все буде розгортатися. Але, на вашу думку, що буде далі? Як себе буде далі поводити війна? Тому що Росія в контексті війни, тому що вже зараз активно говорять про те, що це війна затяжна і на виснаження. Ця війна справді може мати ще багато історій. І мати ще багато таких жорстких продовжень, як ми мали і минулого року, і теперішнього року. Навіть не хочу гадати на якісь кавові гущі. Кажуть, що військові вони не гадають, вони мають різні ситуації, різні плани дій на різні ситуації. І я думаю, менше треба думати про них, більше треба думати про себе. І якщо ми будемо сильними, то ніхто не захоче на нашу Україну напасти. Мені сьогодні сподобалася ваша фраза, яку ви сказали, що гірше війни – це програш. Так. Наше завдання не програти, чи наше завдання перемогти зараз? Наше завдання, я думаю, у нас минулого року стояло завдання, як би то зберегти свою державу. Тепер же бачите, як змінюється завдання. Тепер же завдання стоїть вийти на кордони 91-го року. Якщо, дай Бог, вийдемо тоді, то і завдання теж поміняється. Завдання загалом залежить від дуже багатьох факторів. Від ресурсів, від людського потенціалу, від і дуже багато речей. Я думаю, треба завжди ставити питання максимум. Якщо ми будемо ставити питання максимум, то навіть якщо нам так не вийде, то ми будемо вже якось спокійніше до цього ставитись. Знаєте, колись Сенека писав в листах до Люція, що той, хто знає, куди йде, той хоч кудись дійде, а блуд безкінченний. Отак, я думаю, зараз. Треба ставити питання максимум, розпад Російської імперії, а там, доки ми дійдемо, то побачимо, доки ми дійдемо. Я вам дякую за інтерв'ю, дякую за те, що знайшли час. Михайло Галущак, військовослужбовець, був в ефірі Львів Медіа. Доволі світоглядна розмова з цікавими акцентами. Коментуйте та поширюйте цей ефір і підтримуйте Сили оборони. Дякую вам, дякую всім захисникам, які захищають Україну, дякую волонтерам, які допомагають. І вічна пам'ять тим героям, які вже не з нами.
Герої не вмирають. Вмирають вороги.